Всім привіт! Це лототінка жіночих курток мікс брендів. Оцінка через незначні пошкодження. Така модель синього кольору у розмірі 40-му. У неї на кишенці відсутня закльопочка. Капюшончик зі штучним хутром. Хутро відстібається. Так, наступна модель. Це бренд H&M, 42 розмір. Вона потребує прання. Капюшончик теж зі штучним хутром. Хутро не відстібається. Так, і така курточка чорного кольору. Це 38 розмір. Вона теж потребує прання. Капюшончик зі штучним хутром. Хутро відстібається. Лот коштує 1220 гривень. Вартість однієї курточки 407 гривень. Дякую за увагу!